Найзапекліші бої на Донеччині – у Бахмуті та Мар'їнці. Ситуація в регіоні. Після поранення та ампутації ноги повернувся на передову. Історія військовослужбовця Дмитра Василюка. Підраховують збитки і роблять ремонт власноруч. Підприємці у звільненому Святогірську відновлюють свій бізнес. Добре, так. На війні буває саме так. Льоха, ти як? Льоха, ти жив? Льоха! Це відео виклала рота «Гонор» батальйону вовків «Да Вінчі», яка боронить дорогу на Бахмут. Найзапекліші бої наразі ведуться у Бахмуті та Мар'їнці, каже речник Генштабу ЗСУ Олександр Штупун. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту підрозділами Сил оборони України відбито більш як 60 атак противника. Українські військові 109-ї окремої бригади тероборони за допомогою дронів знайшли російський ЗРК «Бук». Українська артилерія його знищила. За добу російські найманці завдали 33 удари по Донеччині, били по 14 населених пунктах області, знищено та пошкоджено 58 цивільних об'єктів, 24 житлові будинки. Ніч більш-менш так спокійно було, але під ранок там почали так нормально вони і градами, і по місту, і по Авдіївському коксохімзаводу, і зранку вже було декілька обстрілів і по дорозі, і між Авдіївкою і Ласточкіно були прильоти. По індустріальному був авіаракетний удар біля 10-ї, там щось таке. Плюс центральна частина міста була СРСЗВ «Град». Двічі вже. Дві авіабомби рашисти скинули на Вугледар. Є поранені серед цивільного населення. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Під завалами можуть бути люди. З артилерії армія РФ накрила Українськ. Поранено 8 людей. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки та 18 торговельних павільйонів. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого у Новокалиновому. За минулу добу рятувальники розвезли 53 тонни гуманітарної допомоги у населені пункти Новоградівка, Добропілля, Білозерське, Новоселівка перша та Селідове. Також здійснили підвіз води для населення у Костянтинівку, Турецьк, Новокиворіжжя, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас. У Слов'янську попрощались із загиблими під час ракетного обстрілу Сергієм Комаристим та його дворічним сином Максимом. Російські ракети влучили у багатоповерхівку, в якій жила родина. До собору, де відбулося прощання із загиблими, містяни несли квіти та іграшки. Нагадаємо, 14 квітня російська армія випустила 8 ракет по житлових будинках Слов'янська. У результаті атаки окупантів загинули 15 людей, 24 отримали поранення. Минулої доби поліцейські Луганщини разом з волонтерами з Німеччини доставили мешканцям прифронтових сіл області ліки та 100 продуктових наборів, повідомили у Луганській військовій адміністрації. Напередодні ввечері у Невському через обстріл російської армії було поранено жінку. Травмовану госпіталізували до лікарні на Донеччині, повідомили в поліції Луганщини. На Лиманському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Григорівка, Білогорівка Луганської області. Окупанти перешкоджають спілкуванню жителів Луганщини з рідними через мобільний зв'язок, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко. Це пов'язано якраз з тим, що люди намагаються інформувати на наших хлопців, інформувати своїх близьких і родичів про те, що там насправді відбувається, і саме з цим пов'язані ці ж і обмеження. Так, щодня жителям Святогірська, Львівську, європейську, американську каву готує підприємець Євген. Каву стараються готувати добру, тому що людей треба частувати доброї кави, якісне. Сам чоловік з Львівської області сюди переїхав у 2014 році. Цю лавку побудував сам. З початком повномасштабного вторгнення виїжджати не планував. Взагалі не хотів виїжджати, але воєнні наполягли, кажуть, ми, напевно, не втримаємо рубежі. Виїжджай, бо
Немає жартів. Ну, я так до останнього тримався. Вже коли почали снаряди кластися отут от по місту, то я вже переконався, що це не жарт. Я все думав, що нас мене, бо тут якби не було святі місця, лавра. Ну, ніхто не думав, що тут просто прийдуть і так сплюндрують, просто розстріляють місто. На час окупації міста евакуювався на захід країни. Повернувся минулоріч у грудні. В порівнянні з тотальним пошкодженням міста і знищенням всього, що тут тільки можна було красиво знищити, то лавка постраждала саме найменше. Хоча повилітали майже всі вікна. Ну, всі вікна побиті, стеля обірвана, в стелі, бачите, осколки, діри від осколків. Ну, дещо вкрали, дещо знищили. Близько місяця, каже Євген, ремонтував лавку власноруч. Свої збитки чоловік оцінює в мінімум в 5 тисяч доларів. Туристичного сезону цьогоріч до кінця війни не очікує. Люди тут ще не повернулися. В основному пенсіонери і люди, які не зайняті працею, не мають роботи, не мають грошей. Ті, хто повертається, поки що, може, погода не дозволяє. Після звільнення міста відкрила свій магазин «Вікторія». Живе жінка за кілька кілометрів від Святогірська, в Яровій. Згадуючи свій магазин до вторгнення російських військ, жінка не стримує сліз. Каже, всі полиці робила власними руками. Наразі все розбите і розграбоване окупантами. У нас це був овочний магазин, так як війна почалась, овочі тяжко, в основному вже все з Херсона ми возили. Перейшли на продукти. В Ярово у нас продуктовий магазин. Ну, зараз, да, в принципі, люди повертаються, спросом пользуються. Ми зробили такий, як би, чуть-чуть космічний. Ну, в принципі, стінку треба повністю переділювати, багато кришу переділювати, окна, не знаю, будемо или подумаємо ще. Морозилка у нас практически повністю вся розворована, даже вплоть до проводки, USB, все розобрано. Працювати почали з кінця січня. Всі збитки, каже Вікторія, ще не підрахували. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини, Донбас. Я часто насправді згадую, скільки мені років, і часто там телефоную своїй дружині там і запитую, там мені 27, 20, скільки там мені, нагадаю, ну там рахую, 96-й рік, ага, скільки то. Тобто це взагалі там з роками. Сам я з Рівненщини, Рівненська область, місто Володимирець. У свої 26 Дмитро на псевдомарс вже пройшов і запеклі бої, і поранення. До війська потрапив у 2017-му. Кадровий офіцер повномасштабне вторгнення зустрів у Станиці Луганській. Десь це 4-30, 4-35, ось так, почались просто з напрямку Луганська, почались просто масові залпи градів, установки там БМ-21 град. От були масові залпи, тобто я не знаю навіть скільки там приблизно було машин, але ну, до цього такого ніколи в житті не бачив. Не було ні хвилини паніки, не було ні хвилини нічого, тобто командир відразу віддавав там вказівки, відповідно я на своєму рівні віддавав вказівки далі там от підрозділу. Ось і так далі. Ми просто був наказ утримувати там оборону у разі там прориву противника. За кілька днів десантники стали на захист Северодонецька, згадує хлопець. За час оборони міста вдалося, зокрема, знищити колону противника, 7 бойових машин та легкий бронетранспортер. Ці кадри Дмитро зміг зняти під час бою. Так, швидко взяли його. Давайте всі, хлопці, за руки, за ноги. На танк, всіх на танк. Танк просто швидко вивезе. Давайте. Чуєш, братан, візьми мене за руку, чебіріс, давай. Братішка, давай, все нормально. Оп! Несіть! Під постійними обстрілами тримали оборону і не лишали позицій. Брали полонених. Потім підрозділ Дмитра перевели в район Лимана. Були постійні штурми, згадує боєць. Вони там з декількох напрямків там по 10-20 одиниць танків заходило. І в нас там, ну на момент, коли я отримав поранення, в нас був один танк, все. Він отримав поранення 10 травня, черговий штурм. Згадує, як командир роти мав не дати ворогу оточити одну з позицій. Четверо росіян заховалися у будинку, почався бій. Я просто брав там гранату,
От, підбігав, там, в двері закидаю, вона взривається, хочу туди заходити, і та-та-та в двері стріляє там. Ось. Ну, граната взривається, він вилазить, зразу стріляє. Тобто я не можу ніяк будинок зайти. Я ще гранату, ще, у нас кінчились гранати, будинок цей горить. Там буквально там, дистанція була в 20 метрів, може 15, не знаю. Ось. І він побачив мене, я просто правий свій бік висунув. Ось. І він почав стріляти. Я відчув попадання, ну, почув постріли, відчув попадання там в ногу одне, друге, третє. Хлопець встиг затягнути на собі турнікет, як відчув ще постріл в плече. Одна з куль потрапила в обличчя. Я взяв радіостанцію, кажу, я тяжелий 300. От, все. Я собі ліг уже там під тим деревом та й думаю, ну сьогодні мені не повезло. Дмитра евакуювали до Дніпра, продовжили лікування в Норвегії. Він переніс 28 операцій, менше ніж за 3 місяці. Втратив у вазі 20 кілограмів. Зрештою, ногу ампутували, зробили протез. Хлопець каже, одразу просив реабілітологів вчити не ходити, а бігати. Після реабілітації Дмитро повернувся до свого підрозділу. Зараз несе службу на Донеччині. Я ні одного дня не думав, що я не буду там служити чи ще щось. От, з першого дня поранення я знав, що я повернусь на службу. Там що не було, коли там ампутували ногу. Я все одно. У мене є знайомі, які служать без ноги. Все нормально. Підтримує і чекає на свого захисника дружина Світлана. Вона знає, попри болі, які не полишають її коханого після поранення, усі випробування Дмитрові до снаги. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас. Євген Сосновський – фотограф з Маріуполя. Чоловік розповідає, архів своїх світлин міста зберіг та зміг вивезти. На виставці вписані в історію, зруйновані війною, яка проходить у Національному музеї історії України у Києві, представлено 15 його робіт. Починаючи з 14-го по 22-й рік, майже все, що відбувалося в Маріуполі, всі події, найважливіше, я намагався якось відобразити їх у фотографіях, задокументувати все це. Ну і, на щастя, весь цей фотоархів мені вдалося вивезти, коли я виїжджав з міста наприкінці квітня минулого року. На одній з його фотографій зображена вежа. Євген каже, під час блокади міста росіянами на цій вежі він намагався зловити мобільний зв'язок. Додзвонитися до доньки, яка жила і зараз живе у Києві, нікуди з Києва не виїжджала. Я був там, до речі, і 16 березня. З дружиною ми думаю, ну зараз подзвонимо, потім піду до драмтеатру, познімаю, як там люди отримують на польовій кухні їжу. Не змогли додзвонитися того разу і пішли з вежі. Я дружині сказав, настрій так трохи зіпсувався. Я сказав, ладно, пішли додому. Не буду нічого вже фотографувати йти. І, можливо, це і врятувало нас. Можливо, тому що через 20 хвилин, як ми прийшли додому. На драмтеатр була скинута авіабомба. Подивитися на світлини міста на виставку прийшла маріуполька Катерина. Тут зібрали дуже багато будівель, які для кожного маріупольця були особливим місцем. Наприклад, це хорадна синагога. Я сама єврейка, і для мене це стара синагога, але нову будівлю, яка теж на проспекті Мира, і наш равін її нещодавно відкрив, за 2 роки до війни, її теж зруйновано, і вона виглядає майже так, як стара хоральна синагога. До повномасштабного вторгнення в Маріуполі було 206 історичних будівель, 6 з яких мали статус пам'ятника архітектури, 106 – пам'ятки історії та монументального мистецтва, 24 – мозаїчні полотна. Про це Суспільному розповіла керівниця департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міськради Діана Трима. Стан більшості з них можна оцінити тільки після деокупації міста. На цій виставці представлено 34 фотополотна. Це найбільш знакові для Маріуполя об'єкти. Історії, архітектури і мозаїки, так, це монументальне мистецтво. Вони представлені в трьох видах: до первісна фотографія історична, до 24 лютого і після руйнації. Виставка буде тривати з 18 квітня до 1 травня. Діана Трима додає, внаслідок обстрілів росіян майже вщент знищена забудова в центральному районі міста, яка формувала історичний центр Маріуполя. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах.